Добрий день. Журналіст газети. Мені сказали, що ви інша сторона, яка зараз конфліктує з мешканцями цієї квартири. Ви можете пояснити? Є підстави у вас, я так розумію, для виселення цих людей, так? Можу пояснити. Дивіться. Значить, з цією сім'єю у нас були суди протягом десь 5 років, що моя мама судилась. Значить, після багатьох там судів апеляційних, там касаційних і так далі, значить, апеляційний суд виніс рішення про те, щоб задовольнити нас, ну, щоб не скасувати наш позов, тобто задовольнити, що їхній, в общем, бабушка в той день, коли їхній заповіт був зроблений, вона не усвідомлювала своїх дій, не могла зробити. Тому заповіт визнати недійсним їх. Прямих нащадків там немає, бо син загинув ще до цього. Чоловіка офіційно не було, а внуки це не прямі нащадки. На них потрібен заповіт, а якщо нема заповіта, то ділиться на всіх. От. Ну, в общем, суд виніс рішення. Ми чекали, поки вони подадуть касаційну скаргу, бо ми ж надіялися, що вони подадуть, вони ж не остановляться. Але на протязі, там, здається, 60 днів вони її не подали. Не оскаржували. Значить, все, ми забрали рішення суду, пішли на державну нотаріальну контору, нам оформили ось право власності, ось свідоцтво є, можете знати. Ну, свідоцтво нас бачено. Також. Ви кажете, ми. Це ви теж якісь родичі? Ні, чи ви представник якоїсь людини? Хто? Дивіться, це ось моя мама ходила, Глущенко Петро Андрійович, це от дідушка. Судилась моя мама, на неї довірність. А я просто сиду. А вона пішов. Хто цій бабусі, хто, дивіться, що була власниця? Значить, дідушка, це її гражданський чоловік був на протязі десь 20 років. Він тут жив все це время. Вона написала заповіт на нього. Він їй сказав, можливо, в тебе ж куча внуків, може ти внукам, ну, подумай, ну, він сказав їй, от ти помреш, кому буде ця хата? Вона сказала, тобі. Він каже, ти впевнена, точно, в тебе ж внуки, я подумаю. Вона сказала, тобі буде, я вирішила, буде тобі, бо він там за нею їсти готовий, вмив, вона там, ну, знаєте, як після 2 інсультів, вона там, ну, це ж треба за людиною ухажувати, мити там, це все. В общем, він це все робив, допомагав їй, по больницям возив, ну, в общем, там страшне діло було. Вона себе дуже погано почувала, вона була гіпертоніком дуже. Ну, але заповіту вона не оформляла? Оформила, вона оформила, ну, ми визвали нотаріуса додому, вона оформила заповіт на цю квартиру на дідушку. От, ну, потім вони прийшли туди, от внуки. Ну, вони ходили так періодично, але в один день вони зайшли і сказали, дідушка, виходь, ми тут тепер будемо жити. А ти йди додому, до себе, де він прописаний, це по іншій адресі. Ну, той свигнув, грубо говоря. Дідушка ж не буде з ними битися, понимаєш? От, ну, і все. І оце на цьому почались ці суди. От, суди, 5 років суди, коротше. Ну, і в результаті вийшло так, що ми все ж таки довели, що цей то заповіт... ви онук цього дідушки, який був співмешканцем оцеї бабушки? Так, да. А дідушка ще живий, здоровий? Живий. І він як ставиться до цього процесу? Може, каже, покиньте, на що нам треба, ні? Ну, це ж, ну, він якби нічого не родич. Він нічого не говорить, родичі, я все розумію, морально так я їх розумію, що вони там внуки, це все, знаєте. Але ображені. Вони, я розумію їхню реакцію, що вони там сусідів позвали, що вони злі, там це все. Ну, ви знаєте, ну я ж теж, ну, чому я маю своє майно просто втратити? То, що бабушка передала, вона забажала передати моєму діду. Це ж вона не просто, то ми її не заставили, ми ж там її не силували. Вона сама так вирішила. Я не знаю, чому вона так вирішила. Дідушка просто спитав неї. І все, вона сама добровільна. Нотаріус, цей, що оформляв заповіт, приходив в суд, давав показання, що так, вона добровільно, все, нічого там не... Дід вийшов з кімнати, коли вони підписували заповіт. Вона підписала, згодилась і все. Тобто це ж не то,